Всім привіт! Сьогодні у нас цікава розпаковка. Це посилочка з Індії. Посилочка прилетіла майже 5 тисяч кілометрів. Це мені відправив знайомий з Індії на обмін, з яким я познайомився в інтернеті. Посилка йшла близько місяця через Польщу. Тут у нас мають бути деякі монети, банкноти та конверти першого дня. Запаковано надійно, розпаковую обережно, боюсь пошкодити. Нарешті добрався до монет, шкода, що вони приклеєні прямо на скотч, прийдеться відмивати. Відриваю їх та покажу ближче. А зараз глянемо, що у нас тут далі. Це у нас конверти КПД, але щільно запаковано, боюсь пошкодити. Розпакував обережно без камери, ось вони. Це досить старі індійські конверти першого дня. Армійський артилерійський корпус 1975 рік, Нью-Делі. Наче заклеєний конверт. Другий конверт. День Намібії. 28 серпня 1975 рік. З Голубом миру. Наступний конверт. 25-та річниця Індії. Присвячений 25-й річниці Незалежності, теж 75-й рік. І четвертий конверт, теж 1975 рік. Тут на штампі напис «Ар'я Самадж». Наскільки я зрозумів, це релігійний індійський рух. Ось такі старі конверти КПД. Якщо дивляться філателісти, напишіть, що ви думаєте, наскільки вони цінні в Україні. Перейдемо до монет. Це 20 пайс, 1982 рік. Мені подобаються монети некруглої форми, цікава монета. На жаль, стан не дуже. Це у нас ювілейна монета. 15-та річниця інтегрованих служб розвитку дитини. 1990 рік, номінал 1 рупія. Наступна монета 5 пайс, 1979 рік, майже квадратна. Далі у нас монетка 1 рупія, 2013 рік. І ще одна рупія, 1993 рік. Наступна монета 25 пайс, 1988 рік, з носорогом. Це у нас ще одна пам'ятна монета. Здоров'я матері, здоров'я дитини, 1996 рік, 5 рупій. Товста монета, цікавий гурт. Наступна монета, це вже сучасна, 5 рупій, 2010 рік. Далі теж 5 рупій, ще одна пам'ятна монета з зображенням Бога. Напис «Шрі Мата». Вішно Деві Шріне Богард.
Далі ще одна, мабуть, пам'ятна монета. Напис «Маленькі фермери», 1987 рік, 1 рупія. Наступна 25 пайс, Делі, 1982 рік, 9-ті азійські ігри, теж обігова пам'ятна монета. Це у нас якась цікава монетка, але в поганому стані. Може вийде її відмити, але це алюміній, треба бути обережним. Це 2 пайс 1966 року. І остання монета 2001 рік з зображенням Індії, національна інтеграція. Це 2 рупії. Як виявилось, конверти у нас були не пусті. Тут у нас 1965 рік, рік міжнародного співробітництва. І ще один конверт 65-го року, експедиція на Еверест. Це у нас 1964 рік, 22-й міжнародний геологічний конгрес. І 64-й рік – Міжнародна організація стандартизації, 6-та Генеральна асамблея ISO. Це у нас 64-й рік – Інститут Хавкіна в Бомбей. До речі, нагуглив, Хавкін Володимир Аронович народився в Одесі в 1860 році. Був бактеріологом і колись працював в Індії і розробляв вакцини від чуми та холери. Наступний конверт 64-й рік – Кастурба Ганді. А в цьому конверті у нас банкноти. 100 рупій 2012 рік. 100 рупій 2018 рік. Двісті рупій 2018 рік. П'ятдесят рупій 2019 рік. П'ять рупій. Року не бачу, але це стара банкнота. Сучасні 5 рупій – це монета. П'ятсот рупій 2010 рік. Це приблизно 200 гривень по курсу. Двадцять рупій 2017 рік. П'ятдесят рупій 2016 рік. 20 рупій 2019 рік. 10 рупій 1996 рік. 10 рупій 2018 рік. Ще одна банкнота 10 рупій – це 2015 рік. А це у нас банкнота Шрі-Ланка – 20 рупій – 2015 рік. І банкнота 2 така – Бангладеш – 2011 рік. І остання банкнота 2 рупії – Індія 1979 року – у гарному стані. Ось така маленька, але змістовна посилочка прийшла мені з Індії. На обмін я відправлю банкноти України в банківському стані, обігові і деякі пам'ятні.
та декілька марок і конверти першого дня. Цікавий досвід, тепер колекція банкнот Індії по кількості в мене друга після українських. Напишіть, як вам така колекція. Може, знайду ще з ким обмінятись банкнотами чи монетами, було б цікаво. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.